Валентина Приступа на лікування приїхала з Віньковець. Її у відділенні малоінвазивної хірургії Хмельницької міської лікарні зробили операцію. Жінка каже, на третій день після операції виписується додому. Понеділок я поступила, вівторок прооперували, і сьогодні я вже можу йти додому. Сюди, тому що в мене багато сусідів оперувалися тут, і відгуки були дуже схвальні. Сестра моя тут оперувалася, рідна. Ну і так я рішила. Зараз таке, пацієнт вибирає лікаря, лікарню. За словами старшої медичної сестри малоінвазивної хірургії Оксани Вознюк, відділення працюватиме до лютого місяця 2020 року. Та за рішенням адміністрації лікарні його мають приєднати до хірургії номер 1 Хмельницької міської лікарні. Ні я, ні весь колектив з цим не згоден. Ми планували працювати тут, в нас перспективне відділення, ми нормально працювали, нормально розвивалися. Ну і планували, що ми будемо працювати. Завідувач відділення малоінвазивної хірургії Леонід Щерба каже, за 17 років існування відділення тут відбулись навчання для хірургів різних напрямків, і нині вони вже оперують у своїх відділеннях. За минулий рік у нас було прооперовано 864 пацієнта. За цей рік це за 9 місяців 743, це за 9 місяців. До нового року, я думаю, ми не тільки не менше, не буде менше, а буде навіть більше, чим було в минулому році. Хірург додає, свою посаду втратити не боїться, але працювати як раніше не зможе. Вести хворого в першій хірургії так, як я веду його тут, я не зможу, практично не зможу. В них підходи зовсім інші, вимоги зовсім інші. Є хвора, я не хочу називати прізвища, вона лежала в першій хірургії, не захотіла там оперуватися, от виписалася і прийшла до нас. Ну, то люди йдуть чогось сюди. На сьогодні в лікарні працює два відділення одночасно. У хірургічному відділенні номер 1 – 40 діючих ліжок, 10 – у малоінвазивній хірургії, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. Малоінвазивні хірургії виконуються точно ті самі оперативні втручання, що у першому хірургічному відділенні. За виключенням операції на венах закритих, малоінвазивних. Оце єдина операція, яка не виконується в першому хірургічному відділенні. Разом з тим, в першому хірургічному відділенні є підготовлені люди, які прийшли підготовку в Львові і підготовку в місті Києві. Вони готові це все робити. Михайло Соболь пояснює, для чого об'єднують два самостійних відділення. Для чого це робиться? В нас в лікарні ще лікується 750-800 хворих з інсультами, яких немає де проводити, яким немає де проводити реабілітацію. Ми плануємо після злиття цих двох відділень нікого з людей не звільняти. Підкреслюю ще, нікого з людей не звільняти. Ці люди будуть всі працевлаштовані. І будуть працювати в першому хірургічному відділенні, чи медичний середній персонал, других відділень, але за межі лікарні ніхто не буде звільнений. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач таке реформування підтримує. Враховуючи реформування галузі, я підтримую рішення адміністрації Хмельницької міської лікарні в плані реорганізації оцих відділень. Тому що утримувати відділення на 10 ліжок в умовах, от саме оцього реформування госпрозрахунку, можна так сказати, тому що кожну копійку прийдеться рахувати, це нерентабельно. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.